На території національного заповідника Софія Київська виявили підводні ходи, які до цього часу ніким не досліджувалися. Цим тунелям може бути десь приблизно 300 років. Один із них, на думку археологів, може навіть вести до найстарішого собору України. На місці реставраційних робіт побував наш колега Святослав Тромса. Ми спускаємося на глибину 6 метрів від рівня землі до підвалу, який, імовірно, побудували наприкінці 17 століття. Бачимо головок першого підземного ходу, головок другого підземного ходу. Ну, всі знають легенду, що по легенді ці підземні ходи ведуть аж до Чернігова. Найцікавіший тунель – третій, який, за припущеннями археологів, може вести до Софійського собору. До початку розкопок тут була цегляна стіна, а рівень землі був десь на пів метра вищий, аніж зараз. Тут було все закладено, ми бачимо дуже сліди. Було закладено, тут була закладка десь сантиметрів 50, за цією закладкою була засипка. І потім ще була одна закладка. Наприкінці 19 століття рясні дощі розмили ґрунт, і частина проходу просто обвалилася. Його засипали землею, аби зміцнити фундамент трапезної церкви. Тунель простояв забутим майже 150 років. Ну, от ми вже пройшли 5 метрів цього ходу, і цей хід по напрямку веде в бік Софії і в архіви. Також вказано, що провалився хід, який обкладений цеглою, от подивіться. Окремої уваги заслуговує і підвал. Спершу його використовували як льох, а за радянських часів – як склад типографії та непотребу. Жодного разу тут не робили комплексної реставрації, тож під ногами збереглось чимало цікавинок різних епох. Підлога 20-го століття, і вона закінчується ось тут, це її низ, тобто підготовка. Далі йде шар 19-го століття. Другої половини, точніше, кінця 19-го, початку 20-го століття. Ще нижче йде шар другої половини середини 19-го століття. І нижче ми маємо зараз поверхню підлоги 18-го століття. Є така гіпотеза, що цей підвал був споруджений трохи раніше, в кінці 17-го чи там другій половині 17-го століття. Можливо, ми знайдемо і цю підлогу. У підземеллі виявили три великих ями, які були заповнені старовинними предметами – монетами, посудом та іншими елементами побуту. Деякі предмети дослідники бачать уперше, тож точно не можуть сказати, як їх використовували. А що ж це за посудини і для чого вони призначалися? І в такій кількості зберігалися тут в підвалі. Ми так розуміємо, що в них щось розливалося, що після того вірянам віддавалося. Ці посудини датуються 19 століттям. Є серед знахідок і підсвічник 18 століття, і монета епохи Петра І. Всі ці предмети поповнять колекцію музею Софії Київської, яка нараховує близько 80 тисяч об'єктів. Частину з них планують експозиціонувати тут. Після закінчення розкопок адміністрація хоче зробити в старовинному підвалі музей археології. Ми побачимо саме цікавинки, які нам подарував цей простір. Це підземні ходи, це архітектурні елементи, це знахідки. Доповнимо їх фондовими нашими зберіганнями. І я так думаю, що треба робити експозицію такою, щось в сучасному, динамічному стилі. Попри воєнний стан в Україні, наприкінці минулого року Міністерство культури виділило для Софії фінансування. Це дало можливість поновити реставраційні роботи не лише у підвалі, а й у самій трапезній церкві – пам'ятці архітектури початку 18 століття. Реставратори працюють на даху і з вікнами, і цьогоріч сподіваються відновити історичний вигляд фасаду. Війна дуже вплинула, десь півроку. Там трошки менше роботи не проводилися, фінансування не було. Потім, коли війська відступили від Києва, ми відновили роботи. І в кінці прошлого року міністерство виділило невелике, але ці кошти нам дозволили зробити роботи по даху і захистити нашу пам'ятку від опадів. Продовжують працювати в умовах війни і археологи, оскільки половина території Софії Київської досі не досліджена, зокрема і підземелля. Засипаних проходів ще чимало, і куди вони ведуть – невідомо. Хто зна, можливо, вдасться знайти і бібліотеку Ярослава Мудрого. Святослав Тромса, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».